ранку, шановні глядачі. В ефірі «Недільний сніданок». Ми готові вже з вами працювати. Але для нас це не робота, це така насолода. Разом прокидатися, разом готувати сніданок та разом дізнаватися щось нове. Отже, залишайтеся з нами. У нас як вдома, як завжди на нашій кухні наш майстер-шеф Аліса Іванівна. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви вже з нашими помічниками, так? Так. Що ми сьогодні будемо готувати? Я сьогодні пропоную вам приготувати яблука в шаровому тісті. Але це буде не звичайний рецепт, буде трошки щось таке цікаве. Тому, будь ласка, залишайтеся і побачите для себе щось нове. Ви завжди нас дивуєте якимись такими смаколиками. А як звати наших помічників? Ксюша, Данило. Ксенія та Данило, дуже приємно. І у нас ще багато гостей у вітальні, я рада їм також сказати доброго ранку. Доброго ранку. Ви вже в неділю так встали, прихорошилися. Молодці. Як кого звати? Давайте знайомитися. Мене звати Лена. Мене звати Даша. Даша. Оксана. Так, а ну, хлопчики, як кого звати? Як тебе звати? Тихон. Його Тихон. А тебе? Лука. Лука. Ви готові вже готувати смаколики? Готові. Готові? Адже ви також будете приймати в цьому участь і будете потім пригощати своїх матусь та всіх наших глядачів, так? Отже, ми розпочинаємо, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Ми вже знову на нашій кухні, у нас дуже багато помічників. Сподіваюся, що ви також приготувалися вже снідати разом з нами. Що нам сьогодні, Аліса Іванівна, потрібно буде для того, щоб приготувати сніданок? І так, для цієї страви яблука в шаровому тісті нам необхідно буде звичайне яблука, як завжди, такі напівстиглі і солодко-кислі. Тісто шарове, борошно, цукор і звичайне допоміжні наші компоненти для того, щоб надати певного смаку та присмаку кориця та ванілін. Ну і, звичайно, бажання, настрій. Тож готувати треба їжу завжди з душею і з хорошим настроєм. Особливо сімейний недільний сніданок, так? Так, звичайно. Ну що ж, з чого розпочнемо? І так, спочатку треба підготувати яблука. Яблуко беремо жолобковий ніж, проколюємо до основи і прорізуємо. Так ми видаляємо прорізуємо, серцевинку, да, серцевинку, да, для того, щоб її видалити такими рухами, щоб у нас вона видалилась рівномірно. Так, потім ми беремо інший допоміжний ніж і підрівнюємо, щоб воно видалилось рівномірненько. І все. У додатковий посуд. Ви знаєте, да, що у нас не викидаються ці допоміжні наші продукти, а залишаються для того, щоб потім ще приготувати звичайний узвар. Середину вирізуємо на сіньове гніздечко і підрівнюємо так, щоб у нас яблучко мало однакову серцевину, таку рівну. Так. Так швидко і цікаво виходить. Да. Обережно, не спішіть. Тепер бо, крізь не яблучко можна да, да, звичайно. Світ. Потім нам треба буде з яблучка нарізати такі кружальця, десь приблизно 0,5-0,8 мм. Отакі кружальця рівненькі. Скласти в посуд і потім я покажу, що з ними треба буде робити з тіста саме. У мене є помічники, які будуть потім дорізувати. Це вже яблучко буде готове? Так, це вже воно буде готове до споживання. Ксюша, ви зможете далі нарізати? Да. Спробуйте, да? Будь ласка, спробуйте. Данило, я вас дуже запрошу зробити, видалити з яблук серцевину допоміжними ножами. А я з меншими нашими помічниками поки з'єднаємо цукор, корицю і ванілін, для того, щоб наші яблучка були більш смачні і, звичайно, запашні. Беріть ложечку, будемо з вами насипати корицю, невелику кількість, так? І всипати у цукор, так? А нам будуть допомагати наші помічниці, як звати помічниць наш? Лена. Ліночка. І Даша. Даша, ми з вами будемо додавати ваніль. Ваніль додається теж невелика кількість, щоб вона у нас не давала гіркоту в нашій страві. А чи можна би замінити ваніль ванільним цукром? Так, звичайно, можна замінювати, але його треба буде збільшувати трошечки. Набирайте невелику кількість. Так, давайте з вами разом. Тако на кінчики ложки, так, ми з вами додамо її.
і наш цукор додаємо, так? І перемішуйте обережно, дівчатка. Так? Щоб у нас була однорідна маса. Так. Не чекайте. Давайте вам допоможемо. Ксенія дуже щільно його. Струмила, да? Угу. Так, яблучка зібрали, поклали. Ого, це, мабуть, таке яблуко просто. Воно більш таке, бачите, іншого сорту вже у нас, і воно одразу видно, що воно більш таке щільне. А різнокольорові вони в нас тільки для того, щоб було гарно в хаті, так? Так, щоб при запіканні, ви зараз побачите, звичайно, треба знімати скоринку, так, з яблука, але там під ним дуже багато вітамінів залишається. Ви хочете самі? Ну, будь ласка, да, будь ласка, спробуйте. Так, прорізайте. А тут вже кориця і ваніль розпахлися на всю студію. Може, вже не будемо мішати? Так, да, дівчатка, ви можете вже покласти наш додатковий інгредієнт. Ми будемо потім його додавати до нашої страви. Смачно, Лука? Лука. Поки у нас тоді будуть наші помічники дорізувати яблука, а ми тоді будемо вже з іншими дітками готувати стіл для того, щоб розкачувати тісто. Ви вдома, мама, допомагаєте, дітки? Так. Ой, молодці які. Приберіть, будь ласка, ручку, і ми будемо з вами розкачувати тісто шарове. Треба його підпилити трошечки борошно. Беріть ложечку, посипайте борошно по черзі. Набирайте невелику кількість, насипайте на стіл на наш. Насипайте, да, так можна розсипаючи. Тепер у нас буде допомагати Даша. Будь ласка, Дашенька, насипайте. І Лука, звичайно, будь ласка, нам теж треба чоловік, щоб нам допомагав, щоб вийшла гарна страва і смачна. Насипаємо борошно, підпилюємо стіл. Ой, молодці! Так, і будемо вже з вами розкладати шарове тісто. І так, розподілили борошно по всій поверхні, та, що нам треба буде, необхідна нам з вами. Розкладаємо тісто обережно, тому що воно дуже ніжне. Підпилуємо трошечки ще зверху наш пласт тіста. І будемо розкачувати качалками. Ви вже допомагали матусям своїм качалками качати тісто? Я ще ні. Ні, да? Ну тоді ні, давайте будемо... Будь ласка, у нас, да, будемо допомагати. Лука, беріть качалку, давайте будемо з вами розкочувати тісто, щоб у нас воно вийшло завтовшки 5 мм. 3-5 мм шарове тісто потім при випіканні буде розшаровуватись, так? І будуть гарненькі такі шари у нас отримуватись. Так, обережно, обережно, щоб воно у нас складками не складалося. Так, не спішіть. Притискуючи, да, підкачувати будемо з вами. Молодці, дітки. Угу. Так, і тут ще, да, краєчок трошечки беріть. Давай вздовж цього тіста будемо качати. Боже, які молодці. Іграшкова качалочка майже. Так, ну дитяча, ми ж з дітками, да, готуємо смачну їжу для матусь. Так же ж? Молодці, дітки. Давайте тепер я трошечки підрівняю і будемо з вами вже так трошечки треба ще натискувати. Бачите, щоб тісто в нас вирівнялось. Мало десь такі стрічки зараз будемо з вами нарізувати. Десь приблизно 1 сантиметр завширшки і завдовжки будемо різати 20-30 сантиметрів. Я рекомендую брати отакі різці. Тримайте, будемо допомагати. Нарізуємо на полоски. Я зараз покажу одну, так, і будемо з вами розкачувати, розрізати їх. Завтовшечки 1 сантиметр. Будь ласка, давайте Лука, з вами будемо, давай. Лука. Ріжемо, ріжемо, притискуємо колесико таке до столу. Ой, молодець. Такі рівні стрічки. Зможете нарізати сам? Давай, не спіши, 1 сантиметр, добре? Так, веди, веди. Ой, молодець. Молодець. Бачите, які в нас стрічки з вами вийшли гарненькі, да? Так, і зараз ми з вами з дівчатами так само наріжемо. Ми їх з вами розділимо, щоб вони у нас роз'єднувалися, так? Обережно, обережно, так? Щоб не пошкодити наш малюночок. Треба щільніше притискувати колесо, щоб воно різало гарненько. 1 сантиметр, отак щільно до столу, да? І рівненько його тримаємо, ой, молодець, так, щоб у нас розрізалося. Бачите, коли ви тиснете щільно до столу, тоді ріжеться добре. Ми стратили трохи з Леною. Так. Це дуже така велика вже стрічка.
Так, молодці, а ми тут з тобою давайте будемо нарізувати. Ну, вийшло. Наші дорослі помічники вже готові нам надати? Майже. Підготовлені. Вони вже доїдають яблука, по-моєму. Наші інгредієнти вже майже всі готові, ми пізніше розпочнемо готувати, а зараз запрошую всіх до нашої гостинної. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Доброго ранку всім, хто до нас приєднався, залишайтеся з нами, ті, хто вже був. Ми у нашій вітальні, тут сьогодні так весело і вже дуже цікаво навіть для наших дітей. Вони заспокоїлися, тому що наша гість Аліна Кучеренко, практичний психолог, принесла дуже-дуже багато іграшок. Чесно, я б сама їм гралася. Аліна, скажіть, будь ласка, що це за іграшки, для чого вони? Це іграшки, які призначені для розвитку у дитини дрібної моторики пальців рук, кисті руки і таке інше. У нашому мозку існує три мовні області. І якщо розвивати саме пальчики рук, тоді розвивається мовлення у дитини. Тобто наші руки, наші пальці, так, вони пов'язані з розвитком мовлення. Так, так. Оці два процеси є вони найважливішими процесами у розвитку дитини, розвиток дрібної моторики і розвиток мовленнєвих відділів в нашому мозку. Саме дрібна моторика на це впливає, а як от з'ясувати, що чи розвинена дрібна моторика, чи не розвинена дрібна моторика? Ну, взагалі, розвиток дрібної моторики починається з самого народження дитини. І перший рік життя дитини – це етап всіляких можливостей її. І тому потрібно її розвивати з самого народження. Як потрібно розвивати? Навіть батьки, годуючи малюка, або, припустимо, бавлячи з ним, потрібно збирати пальчики руки своєї дитини і трішечки так от їх погладжувати. Такий легкий масажик, так? Легкий масажик такий утворюється. Ми знаємо, що ручки в дитини завжди от кулачки от стиснуті. Але ми маленької дитини. Якщо ми теж можемо їм допомогти. Можемо брати її ручку і гладити, припустимо, її волосечко, гладити свої щічки і таке інше. От таким чином самого народження. Самого народження можуть батьки розвивати цю дрібну моторику. Дієвими способами розвитку мовлення дитини є проще простого малювання олівцем і писання кульковою ручкою. Угу. Мама Ксенія, ви у нас досвідчена мама, тут два ваших таких кавалери. Скажіть, полюбляють вони гратися такими дрібними речами? У нас практикують крупи. Угу. Насипать крупи, вони змішують фасолю з гречкою. Подобається, так? Угу. Навіть самі такі побутові речі, так можна розвивати дрібну моторику дітей. Розвивати дрібну моторику можна всілякими способами. Це і пальчикові ігри, це і масажі пальців і кістей рук, це і різні ігри з маленькими предметами, чи то намистинками, чи то крупами, чи то мозаїкою. Ну все, що є під руками. І існує дуже багато і безліч вітчизняних іграшок для того, щоб розвивали дітки свою моторику. Але деякі батьки, вони не мають грошей купити цього. Тому батьки самі можуть виготовити вдома ігри для того, щоб їхня дитина якось розвивала свої пальчики рук. От ті, що я дивлюся, увлікся нашими намистинками, так йому подобається. Йому подобається. Оці тактильні також відчуття, так, коли намистинки торкаються до долони, це так. Дуже приємно і дитині подобається це робити. Так, тактильну чутливість розвиває. Можна давати всілякі ручки, вкладати всілякі фактурні такі речі, які саме розвивають тактильну чутливість дитини. А ось ці шарики, якими грається шарики, Мар'яна, от, м'якенькі. Вони теж різні, їх можна вкладати от туди, в ті коробочки, які вона зараз от вкладає. Теж розвивається от така. Як вони впливають? Як вони таким чином впливають на оці відділи і своєю шероховатістю, своєю м'якою структурою. Ну, я бачу тут і пірамідки, і також м'ячики такі, як їжачки кулючки. Це масажні. Вони масажні їжачки, правильно ви побачили. Можна, наприклад, от батькам вдома створити такий сухий басейн і дитину залучати до того, щоб вона шукала якийсь сюрприз.
а покласти туди або цукерку, або якусь маленьку іграшку. І дитина, розсовуючи ці всі крупи, або там макаронки, або ще чогось, то буде шукати, їй буде не тільки корисно, але й буде цікаво. Якщо дитина ще не спроможна так створити намисто з дрібних таких намистин, це більш для дорослих, для дорослих дітей. Да, а так. Для маленьких я бачу, ось є таке крупне намисто. Крупне намисто є, ось воно крупне. Давайте намисто покажемо. Ось от ми зараз запропонуємо. Тіше. Тіше? Будеш робити намисто. Тіше, зробиш нам намисто гарно? Не намисто, а ми йому запропонуємо сюрприз знайти ось цьому, цій коробочці. Тіше. Дівчата почули про сюрприз. Мама. Тіша, давай сюрпризик знайдемо. Так. Добре, Мар'яна, йди сюди. Там приз всередині, там сюрприз якийсь є. Що там заховали ми? Стань сюди до тіті Аліни. От сюди. Що там є? Двома руками. Що там? Крупну моторику розвиває. Що це таке? Тут. Кіт? Машинка, цікаво, правильно? Угу. Добре. Існуючі такі от можна виготовити з фетру мишки, ага. Моталочки називаються вони. Можна так. Зараз трішечки позмагатися діткам. Будемо змагатися. Яка мишка, чия мишка найпруткіша і як швидко вона дістанеться до свого сиру. Ось таким чином. Якщо дітки бажають, то хай вони позмагаються. Давайте позмагаємося, давайте влаштуємо змагання, так? Тримай. Ти червона. Так, а ну розверніться отак. І? Жовта. Жовта, так, правильно. Потрібно намотати трішечки. Ось, ага, допомогти намотати. Так, ось ми намотуємо стрічечку. А зав'язувати можна її? Можна зав'язати. Щоб вона... Звичайно, щоб вона нікуди не ділася. У нас тут буде цілий конкурс зараз, у нас буде весело, так? У нас і так не сумно, але буде ще веселіше. Ось так, може просто нам... Так, і тепер що треба робити нам? Ану, мишку пустили на підлогу. Лука. Опа! Мишка. Іди сюди. Мар'яша, постав мишку. Поставили мишку. І тримай. Так. Тримай, ми вже готові до конкурсу. Стій. І? Ай-яй, на нашій кухні завелися миші. Один, два, три. Почали мотати? Мотаємо на сирочок. Тож, на сирочок. Двома ручками. Іди сюди, Лукаш. Ні, не так, Даша. Зупинилися, розмотуємо заново. Один, два, три. Початок гри. І хто скоріше, в кого мишка скоріше добереться до сиру? А ну. Так. Все, ура, молодець. Молодці. Сподобалось ваше мишки сирочок? Вместе з мишкою виграли. А я виграла. Молодці, ви в нас дуже гарні діти, наробили нам тут порядків, дивлюся в гостині. Ну нічого, будемо, коли збирати, також будемо моторику рук розвивати. Звичайно, розвивати будемо дрібну моторику рук, пальців рук. Угу. Ще я хотіла додати, що з тих підручних засобів, які є у батьків вдома, звичайно, у кожній домівці є Моточок-ниточок, можна з дітками брати цю ниточку і намотувати на пальчик, називаючи, припустимо, пори року, називаючи дні тижня, слова на якийсь певний звук і таке інше. Ще у нас є такі шишки і горішки, якими можна робити, вони усувають стрес, ними можна робити масажик рук. Так. Ну а також тут і ліплення з пластилину. І з пластиліною, і ліплення навіть тіста на тіста, правильно, на кухні. Все це можна. І ми колись вже говорили, ми тут на кухні в нас перебирали родзинки. Це також? Звичайно, родзинки. Ну всі підручні засоби, які є всім цілякими способами, можна використовувати їх. Ну, а ще ви говорили про пальчикову гімнастику. От нарешті ми до неї дійшли, про пальчикову гімнастику. Якщо дітки
зараз підійдуть, ми з ними трішечки зараз зробимо. Зараз ми дітей покличемо, так. Миші, миші, йдіть до нас, будь ласка. Давай, приготуйте, ще? Будь ласка, свої пальчики. Покажіть, які вони у вас гарненькі. Лука, покажи гарненькі пальчики. Які вони гарненькі у вас. Ось. Угу. Перед тим, як робити пальчикову гімнастику і після того, потрібно трішечки м'язове напруження, щоб зникло з них. Тому потрібно трішки погладити свої ручки. Ану, погладьте, гладимо ручки. Гладимо ручки. Напругу ми зняли, приготували праву ручку. Ну, хто яку, праву чи ліву. І починаємо. Перший пальчик – наш дідусь. Другий пальчик – то бабуся. Третій пальчик – наш татусь. А четвертий – то матуся. А малюк, звичайно, п'ятий. Ну, а ми продовжуємо і пропонуємо зараз знову опинитися на нашій кухні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми знову на нашій кухні, вона нас просто чарівна, тому що дуже швидко в нас виріс Лука, так, Лука? Вже хочеш скоріше готувати далі яблука, і ми вже готові вам розповісти, як ці смаколики робити. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Отже, що ми далі робимо? Далі ми робимо з вами, беремо одне кільце яблука, занурюємо у підготовлені суміш цукру, кориці і ванілі. І далі будемо закручувати шматочком тіста. Беремо таку стрічку тіста, притискуємо і в наш отвір отак от його заплітаємо і накручуємо навколо, щоб був гарний малюночок. Таким чином, переплітаючи тісточко. І у нас отримується дуже така гарна страва з таким гарним малюночком. А це тісто, воно потім буде розпускатися, так? Так, звичайно, це шарове тісто. Як звичайне шарове тісто. Так, воно буде потім при випіканні буде розшаровуватися, буде надавати такий об'єм гарненький. І можна приготувати з одного яблука, пригостити декілька чоловік відразу. Воно недовго запікається. І для діток теж завдання, їм цікаво буде. І, звичайно, це дуже така гарна страва. І укладаємо на лист, на відстані один від одного. І далі, будь ласка, да, я діток запрошую. Якщо ви зрозуміли, будь ласка, можете виконувати далі завдання. Коли намотуєте, дивіться те, щоб у вас малюночок залишався. Можна його трошечки так розподілити, щоб при запіканні яблучко було дуже гарненьке, розумієте? Щоб тісто було рівномірно розподілене по яблучку. Послідовно, де у вас закінчилось, там і починаєте. Даніл, дайте мені яблучко, будь ласка, ваше. Так, так, отак правильно. Тепер буде вірно виконане завдання. На 12 балів. І дивіться, щоб у вас оці хвостики були аж під низом, щоб вони під час випікання, так, так? Да, щоб вони не розкручувались. І так, Ксеня, ви, будь ласка, змащуйте, да, тістечко яйцем збитим, так? А Данило, будь ласка, присипайте ще зверху
там, де Ксенія вже змастила рівномірно, ще цукром і корицею. Так, така, суміш, що така обережно, щоб не попадала на лист. Ксенія, а ви робіть отакі рухи правильні, дайте я вас підійду до вас ближче, отаким чином, отак, по тісту, бачите, воно буде більш швидко отако, зручно змащуватись. Саме по тісту, розумієте, отако по боках, по всім сторонам, щоб рівномірно було змащене воно, бо у Данила не буде потім прилипати наша посипка, розумієте? Перед випіканням ми з вами повинні будемо збризкнути водою ці наші вироби і поставити у жарову шафу. А для чого вода потрібна? Вода під час нагрівання, вода випаровується і розшаровує шари тіста. А, краще розшаровує. Так, і тісто буде таке більш розшароване і гарне. Лука вже доїдає яблука, так? Не з Мар'яною вдвох там справляються. Я ж кажу, хто не працює, той їсть. Давайте я вам теж допоможу. Ось тут ще є шматочки тіста. Вони вже навіть в цукрі. Так, і берете тако і кропите так водичкою по нашим виробам на лист. Ну, не прямо так, не поливайте. А так на лист просто отако, да, покрапайте трошечки водичкою, обережно так, щоб дітей не заляпати. Це схоже на якийсь більше ритуал. Обряд. Так, покропили трошки невелику кількість водички. Спеціальні слова говоряться для того, щоб все вийшло. Чарує? Чаруєш, питає Лука? Чарує. І ставимо наші вироби випікатися. І так, температура випікання 220-230 градусів на 10-15 хвилин. Виставляємо час і температура 230 градусів. Ставимо наші вироби. Дякую вам всім за роботу, будемо чекати. Ну, а поки наші смаколики печуться, ми переходимо до вітальні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. В лісі він без сумки ходить, яблука гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. А ну давайте я зараз приберу листочки, і ми з вами подивимося, чи правильно ви відгадали. А ну, правильно? Правильно. Їжачок – це Дариночка? Так, так. Правильно, молодці, дивіться, який гарний. Але він незвичайний. Він вміє розмовляти. Бачите, який він добрий? Так. Але він трошечки сумний. А знаєте чому? Тому що в нього немає друзів. І щоб його розвеселити, ми з вами зараз зліпимо для нього друзів. Маленьких їжачаток. Хочете? Так. Спробуємо? Так. Зараз я спочатку покажу вам, як потрібно його ліпити, а потім ми з вами разом спробуємо. Домовилися? Так. Давайте спочатку його розглянемо. Що нам потрібно? Тулуб їжачка – це що? Шишечка. Шишечка, правильно. Тулуб – це буде шишечка. А його голова буде з якого кольору пластиліну? З білого. От спочатку ми з вами візьмемо білий пластилін. Трошечки його ми з вами розімнемо. Ну, його розділити велику частину стекою ми відріжемо для голови найбільшу частину. Відрізати. Це буде найбільша частина. Ми її залишимо для голови. А з цієї частини ми з вами зробимо лапки і вушка. Для вушок нам потрібна маленька-маленька. Чому? Тому що в нього вушка які? Маленькі. Маленькі, правильно. Ми з вами відріжемо маленькі. Оце нам вистачить для вушок. А це ми з вами розділимо. Скільки в нього лапок? Ну, подивіться, скільки. Чотири. Значить, на скільки частин ми з вами розділимо? На чотири. На чотири. Приблизно спробуйте
рівні, бо в нього ж однакові лапки. Раз, два, три і чотири, так? Так. Щоб зробити голову, нам потрібно спочатку ось так розкатати кульку. Можете, он як Дариночка, бачите, вона уявляє, що вона наче ось так катає кульку, так? Розкатали, а потім витягуванням, бачите, який в нього носик, так? Нам треба витягнути. Так от я витягую, носик їжечка роблю. Ось так. І ось тут, де нема колючечок, ми приклеїмо і ось так сильно-сильно з'єднуємо пластилін із нашою шишечкою. Ось так трошечки йому. Настоящий. На справжнього схожий, да. Тепер нам з вами треба зробити лапки. Лапки, лапки. Ми з вами будемо ось так от як такі маленькі ковбаски. Розкатаємо. Стоїть наш їжачок. Так? Тепер ми з білого, що нам ще треба залишилось зробити з білого? Вушка. Так? Точно. Вушка. Ось нас розкатали. І стекою розрізали на дві частини. Бо у їжечка нам потрібно, щоб зробити вушка, розкатати ось такі кульки. Можна, бачите, кульки можна отак між долоньками розкатувати, а можна на дощечки, да? Подивіться, у їжечка ось, бачите, які вушка. Щоб зробити такі гарні вушка, нам з вами потрібно буде взяти олівець і ось так притиснути, щоб як ямочка така невелика отрималась. Ось, бачите? Одна. І ще раз притискаємо. І отримується вушко у їжачка. Тепер треба приліпити. Так, тепер що будемо робити, як ви думаєте? Що наступне? Глазки. Правильно, сонечка. Глазки, носик. Очі і носик. Побільше кусочок відриваємо для носика стекою. А це ще на дві частини для оченят. Знову розкатуємо кульку і приліпляємо. Буде в нас у їжечка ось такий носик. А тепер робимо оченята. Очі у їжечка маленькі-маленькі. І приліпляємо. Одне око. І ще одне. Ось який їжачок. Тепер нам залишилося що зробити? Яблучко. Да? Ми ділимо зелений пластилін на три частини. І з кожної частини ще маленький кусочок для листочків. І знову скочуємо. Будуть у нас гарні зелені яблучка. Ось. Зробили листочок, притиснули. І до яблучка. І до їжечка. Починайте, будь ласка. Наш їжачок посміхається, тому що в нього тепер ось скільки багато великих, гарненьких друзів, їжачків. Вам сподобалось робити? Так! Молодці!
У вас вийшли дуже гарні їжечки. А ми вже готові заглянути до нашої печі. На якій стадії лісування на наші смаколики? Смаколики наші вже готові. І я вам раджу подивитися. Золотиста корична скоринка, тому раджу діткам швидше прибирати свої ділянки і підходити до нас, будемо прикрашати наші страви. Ми вже скоро будемо готові прикрашати, а зараз переходимо поки що до нашої вітальні, тому що нас там чекає таке чудове перевтілення. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми знову вітаємо вас у нашій гостині, і вона дещо спустошена, якщо ви помітили, але це не просто так, тому що наші дві гості, які тільки недавно там яблучки крутили з тістом, вони передягнулися в такі яскраві костюми. Ще раз нагадаємо, як їх звати, отже. Лєна і Даша, вони дуже чарівні, намалювали такі яскраві губи, вділи яскраві плаття і схожі на кого зараз ви? На циганочок. Це не просто так, тому що дівчата в нас займаються в танцювальній студії. Тобі подобається займатися? Да. А що тобі найбільше подобається? Танцювати? Да. Ну раз вже так більше подобається танцювати, то напевно ми вам дамо затанцювати і подивимося, як це гарно, так? Отже, танцюємо, давайте. Від такої краси. У вас не крутиться голова під час танців? Ні! Дякую вам за таку красу, за настрій. Ну а наших глядачів ми запрошуємо ще розважитися, адже нас чекає недільний мультфільм. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Я Мармелашка, королева мультяшек Мармелашок. У мене є 3 казочки-мармеладочки для самих малесеньких. Мармеладочка перша.
Хрю-хрю на скрипці вигравав. І тут хоч ще хтось заспівав. Знав Хрю-хрю у той момент, що скрипка – сильний інструмент. Я пробив я пана, четвертоє літо, заробив же я у пана курочку за літо. Мармеладочка друга. Індик мав власний верховік і здійснив крутий політ. Дивувалася ворона. Що за птаха така нова? Мармеладочка третя. Ду-ду-ду, дудів Петру. Я нічого не боюсь. Тут дощ пішов і гримнув грім. Петру сховався швидко в дім. От і все. До побачення, малята. Тож, дітки, я дуже вас рада бачити у себе на кухні. Давайте з вами подивимося, що ж ми з вами приготували для наших любих матусь. Будь ласка, наша вже страва готова. Будемо його витягати і прикрашати для наших матусь. Підходьте ближче до мене. Достаємо наші яблучка запечені, так? Укладаємо на тарілочку, притримуючи так собі лопаткою. Допомагаючи, може вони трошечки, бачите, пристали, чому? Бо ми з вами так інтенсивно їх присипали цукром, так? І воно трошечки, бачите, прилипло. Тому обережно піднімаємо, да, і будемо з вами укладати на тарілочки підготовлені. Яблучка можна подавати одну штуку на порцію, можна робити як декілька штук композицій. І подавати нашим рідним до чаю, до столу, так, на солоденьке. Ви любите солодке, дітки? Так. Так, молодці. Всі люблять солодке. Всі люблять солодке? Дуже добре. Дівчатка, ви ще їх не їжте, добре? Ми зараз ще будемо декорувати посуд. Гарну страву ми з вами зробили, а її ще треба гарно прикрасити, щоб вона сподобалася нам. Ми з вами можемо так використовувати шоколадну глазурь, ми вже з вами її готували і працювали. І можна зробити такі краплинки. Зараз я покажу одну порцію, а ви потім їх будете повторювати. Не треба, почекай. Робимо такі краплинки на однаковому відстані, притримуючи, щоб вони були гарненькі. Чому? Бо вони... З них щас ми зараз будемо ще зготувати такий, робити малюночок гарненький. Щоб страва у нас виглядала дуже гарно і цікаво. Листочки ми будемо робити? Листочки поки що ні. Так, по кругу ми з вами зробили. Далі, за допомогою дерев'яної шпажки ми з вами можемо зробити отакі гарненькі малюночки. Ще наносити такі краплинки, як розтягувати. Бачите, так по колу. Так, Даніло, ви зможете повторити? Мабуть. Давайте. Притискуємо. Ви прямо притискуєте до тарілочки, так і протягуєте. Молодці, перекручуйте собі таку тарілочку, щоб були такі як лапки. Ну і звичайно до нашої страви ми ще з вами що покладемо листочки з м'ятою, щоб наша страва була завершена, так? Можна покласти з боку, можна покласти зверху і звичайно, що присипаємо цукровою пудрою нашу отриману страву. Таким чином ми будемо подавати матусям, нашим рідненьким, так і всім такі запашні, смачні яблучка. Давайте я з вами тепер буду малювати. Тримайте кульочок. Тримайте, будемо з вами малювати краплинки. А ти малювати любиш? Угу. Молодець, ти що любиш я малювати? Художник. Ти художник? Боже, яка прелість. І що ти малюєш на своїх малюночках? Все малюю. Все малюєш? А більше всього, що ти полюбляєш малювати? Автомобіль. Автомобілі, добре. В тебе є автомобіль? Я зрисовую. Ти зрисовуєш? Ні.
А ігрушки є в тебе? 100. 100? Бачиш, які у нас носики виходять гарненькі? І що шоколада хочу. Зараз ми все зробимо. Так, квіточку треба отак встромляти, щоб вона гарно отак стояла. Так, ти дуже великий молодець. Якщо будеш вести себе гарно, дамо ще шоколаду. Мар'яночка, підійди сюди до нас ближче, бери собі гілочку м'яти, будемо прикрашати страву, так, теж для своєї матусі. Данило у нас вибрав такі великі, так? Давайте його отак трошечки переробимо, отак, з двох боків, щоб у нас вони більш гарніше виглядали. Так дайте ж Мар'янки помалювати, що ж ви все саме робите? Малюй. І треба зробити, так, да. Молодці. Давай, Мар'яночка, зараз собі зробимо, так, да, і будемо малювати матусі страву гарненько, так? Да? Давай. Покажемо, як ми будемо малювати краплинки. А ми і всіх і такі гарненькі, давай. А ми і всіх яблук будемо робити, так? Так. Да. Гарненькі такі хвилясті лінії будемо робити, так? Да? Щоб матусі сподобалося, так? Да? Буде гарно-гарно. Так, давай. І м'ятку, да, положимо? Бери. Обирай гілочку м'ятки, прикрашай. Так, прикрашай. Куди будемо ставити м'ятку, щоб було гарненько. Так, можна і всередину, можна. Поставити так, так. І будемо присипати цукровою пудрою. Ти вмієш присипати цукровою пудрою? Бери ситечко, тримай ситечко. І будемо сіяти, так? Да? Такою трошечки. Присипати, присипати, як сніжок, да? Нагадує сніжок. Так, я думаю, матусі наше подобається, так? Молодець. Тож, дітки, виставляйте свої страви і запрошуйте своїх матусь. Мам, ми вас запрошуємо. А поки гріється наш чай або кава, ми з вами з'ясуємо, куди можна відправитися з сім'єю сьогодні у недільний день відпочити. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас очікує. Об 11:00 зарядка для дітей. О 12:00 малюнки на асфальті. О 14:30 спортивно-розважальна програма. О 16:00 дитяча диско-програма. О 17:00 чемпіонат. Краєзнавчий музей запрошує на виставку робіт учасників 4-го обласного конкурсу «Барвиста писанка». А о 10:30, 12:30 та 14:30 запрошуємо до школи писанкарства. Ви зможете не тільки самостійно розписати великодні яйця, а й дізнатися про зміст закодованих символів, пізнати регіональні особливості писанкового розпису, навчитися виготовляти писачки та розписувати писанки-вощенки, використовуючи традиції орнаментики, а також познайомитися з різними техніками оздоблення яєць до Великодня. Попередній запис обов'язковий за телефоном 37 70 32. З собою мати дві заготовки для розпису. Ви з такою дружньою, веселою компанією ми приготували сьогодні сніданок. Давайте згадаємо, що для нього було потрібно. Тісто листкове 500 грамів, яблуко 4 штуки, борошно 30 грамів, цукрова пудра, кориця, ванілін за смаком. А наразі ми прощаємося з вами і бажаємо вам веселого недільного дня, щоб все збулося, ви відпочили і з новими силами приступили до роботи в понеділок. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.
Дякую.